Тетяна Тукар з Путиловичів Лугинської громади, мати 11 дітей. Жінка з родиною переїхала в Житомирську область із Чернігівщини 30 років тому. Суспільному Тетяна Тукар розповіла, що шукає зниклого безвісти найменшого сина – 31-річного Миколу Тукара. У 2014 році син Тетяни був учасником АТО. Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, він був призваний на військову службу в окрему 95-ту десантно-штурмову поліську бригаду. 24 травня 2022 року Микола Токар зник безвісти. Я зверталася, і воєнкомат їздила, і робили розслідування. Ніхто нічого не знає. Та я дуже прошу, щоб знайшли мого сина. Тетяна Токар передивляється фотографії Миколи і показує листи, куди зверталася у пошуках сина і які відповіді отримала. 4 місяці велося розслідування, вони нічого не знайшли. Дочка мене живе в Польщі, внучкою. То вона посилала на Красний Хрест, і там розшукували його. Нема ніде нічого. Всі діти розшукують. Нема такого дня, щоб я не плакала, щоб я не вспоминала. Сергій Токар – середній син Тетяни, проживає в Олевську. Кожного тижня приїжджає до матері, каже він. Разом із братами і сестрами допомагає у пошуках брата. Допомагаємо мамі в пошуках брата, але на тій території, де він зник, ще не можуть зробити зачистку. Територія окупована. Я долучила всі свої зв'язки, які наразі є, де що можу почути, тому що у мене така точка, якби військові проїжджають, я все питаю і кожного запитую, чи, наприклад, чи ніде не зустрічали, чи таких, чи цю бригаду, чи може десь якісь свідомості є. Фотографії показую по телефону, але нічого зовсім. От з того часу, як це зникло. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.